дитинства мені запам'яталась фраза з давньої казки. Китай знаходиться в Азії, в ньому живуть китайці, і імператор у них теж китаєць. За цими стінами знаходиться цілий світ. Протягом сотень років туди було заборонено входити всім, окрім імператора та його світи. Як жили китайські імператори? Про це ви дізнаєтесь з нашої програми «Заборонене місто». Світ, у який не мав потрапити простий смертний. Дім Бога, побудований за законами гармонії. Тисячі придворних та слуг. І все заради одного – прославлення божественного імператора. Творча група програми «Цивілізація інкогніта» порушає до серця китайської величі та могутності, аби відчинити двері забороненого міста. Пекін – жваве багатомільйонне місто, життя тут вирує. Вдень вулиці заповнені велосипедистами, торговцями. Важко повірити, що серед цієї круговерті прихований острів Тиші. Місце, що за задумом своїх творців мало уособлювати цілковиту гармонію і бути недосяжним для простих людей. До забороненого міста мали право потрапляти лише великі чиновники, а послів з інших провінцій впускали лише за наказом імператора. Для всіх інших входити до палацу було заборонено. По цій кам'яній підлозі ходила знать, служниці та євнухи. Цими сходами імператори піднімалися до свого трону, аби вкотре уславити себе та затвердити свою божественну сутність. Цей палац був резиденцією 24 імператорів династії Мін та Цин. Протягом майже півтисячі років існувало це своєрідне місто зі своїми мешканцями, законами та порядками. Простим людям було заборонено сюди входити. Інакше на них чекала смерть. Проте сини Бога, імператори, відійшли у вічність, а палац так і залишився стояти, приймаючи нових відвідувачів. Тож ласкаво просимо до забороненого міста Піднебесної. У 1402 році Джуді відсторонює свого племінника-претендента на трон і оголошує себе імператором. Він переносить столицю з Нанкіна до Пекіна, де починає зводити нову резиденцію. Масштаби цього будівництва вражають. 1406 року імператор наказує будувати Гугун. Тоді почалося виготовлення необхідних матеріалів, і лише через 14 років, тобто у 1420 році, резиденція була побудована. Відомо, що під час будівництва забороненого міста було задіяно близько мільйона будівельників і 100 тисяч майстрів та художників. Покої будувалися з дерева, щоб привезти його в Пекін з тропічних лісів знадобилось декілька років. Окрім дерева, використовувалась цегла, яку виготовляли на півночі Китаю. Скріплювалися цеглини за допомогою спеціального клею на основі рисового клейстеру та яєчного білка. Інші цінні матеріали, такі як золото, кольорове каміння, привозили з півдня Китаю. Ці матеріали переправляли кораблями через річку Янцзи і потім доставляли в Гугун. Заборонене місто оточене стіною завдовжки 3400 метрів та ровом з водою, що дістав назву «Золота вода». До комплексу можна потрапити через одні з чотирьох воріт. Вважається, що гармонійне місто будувалося з урахуванням принципів феншуй. Фасади будинків спрямовані на південь, щоб акумулювати позитивну енергію. Течію ріки стримують кам'яні смолоскипи. Та й самі будівлі називалися «Павільйон повної гармонії», «Павільйон збереження гармонії»
та павільйон вищої гармонії. Палац мав стати втіленням ідеального світу, де править божественний повелитель. Під час будівництва забороненого міста брались до уваги принципи феншуй. Проте це було не головним завданням. Гугун будувався в першу чергу, щоб задовольнити потреби імператора і в політичній сфері, і в побутовій. Тому Гугун можна розглядати як культурний осередок Китаю за часів імператора. Імператор вважався сином неба, яке є втіленням Бога. Посада імператора була оповита безлічю ритуалів, які залишали небагато місця для звичайного життя. Масштабними дійствами супроводжувались такі визначні події, як свято весни, день народження імператора, сходження імператора на престол та інші. Головна площа знаходиться он за тими воротами, де знаходиться палац вищої гармонії. Якщо захід був надто помпезним, то на усіх сусідніх площах було людно. Піддані зустрічали імператора кожен на чітко визначеному місці і за наказом падали і молились сину неба. У китайців зовсім інше відчуття Бога і розуміння влади. Це ми вважаємо, що Бог на небі, а у китайців саме небо – Бог. Щороку імператор звітував у храмі неба про свою державну діяльність. І цей звіт імператора перед небом могли чути усі присутні. Символ імператора – дракон – зустрічається майже на кожному кроці. За легендою, жовтий імператор Хуанді наприкінці життя перетворився на дракона і полетів на небо. За легендою, дракон – це дивовижне створіння, яке є символом імператора. Використовувати цей символ мали право тільки імператор і наближені до нього. Валерій Бебек певен, що китайську та українську цивілізацію поєднує саме цей символ. Адже в одному з найдавніших храмів України, кам'яній могилі, також зустрічається зображення дракона. Кам'яна могила древнє Стоунхенджа, пірамід Єгипта і зікуратів Востока. Вона є самим древнім пам'ятником України. Здесь знаходяться рисунки, отображающие религиозные воззрения древних людей, а также те занятия, которыми они занимались, хозяйство, быт, ну и различные мифологические представления людей того времени. Двотисячолітня влада імператорів переривається на внукові імператриці драконів Цісі. Останній китайський імператор Пу І відрікся від престолу в лютому 1912 року. Після Сіньхайської революції правління династії Цін закінчилось. Тоді був підписаний акт про зречення імператора, згідно якого Пу І продовжував жити в забороненому місті. Проте 1924 року йому довелося залишити його. Монархію було знищено, двері до імператорського гармонійного світу зачинилися. Велика колекція предметів мистецтва стала власністю республіки, а 10 жовтня 1925 року в колишньому імператорському палаці було засновано музей Кугун. Імператори та їхня влада відійшли в далеке минуле, звільнивши місце для вшанування вже нових правителів. Дракон є символом держави, а жаба є символом грошей. Зверніть увагу! В імператорському палаці зображення драконів є великими, а жаби – маленькими. Коли я спитав, чому так, мені сказали, держава є важливішою за бізнес. Можливо, саме тому Китай так потужно розвивається і стає глобальним лідером.